Повна бойова готовність. Росія підтягує до кордону з Україною військову техніку та значно збільшує армійську повітряну активність поблизу міждержавної розподільчої смуги. Нині, кажуть у Раді нацбезпеки, українська розвідка зафіксувала рух ешелонів із сусідською військовою технікою на Луганщині. До кордону окупованих Росією українських територій з боку Ростова-на-Дону підійшло півсотні танків та десяток штабних машин. Шість російських безпілотників та один вертоліт регулярно здійснюють повітряну розвідку біля Маріуполя та баражирують у небі над підконтрольними сепаратистам районами просто уздовж лінії фронту. Так само інші розвідники мають інформацію, що в Підмосков'ї активізувалися підрозділи російської військової авіації. Командування Збройних сил Російської Федерації перевело окремі частини військово-транспортної авіації в Підмосков'ї та Рязанській області у бойову готовність. Це передбачає можливість оперативної доставки літаками Іл-76, додаткових підрозділів і військової техніки до кордону з Україною.